масова стрижка заради доброї справи. Десятки людей обрізали своє волосся, щоб допомогти хворим на рак. Свої коси масово відтяли добровольці з Венесуели. Благодійний перукарський салон організували в холі одного зі столичних торговельних центрів. У перший день акції своїм волоссям поділилися десятки людей. Одні віддали коси безкоштовно, інші – за символічну платню. Із зібраного під час акції створять перуки для жінок, які страждають від раку грудей. Я хочу допомогти іншим людям. Якщо в когось такий самий відтінок волосся, чому б не поділитися? Люди можуть облисіти з різних причин. У когось рак, хтось втратив волосся через інші хвороби.